Схрон із гранатами виявили військові Національної гвардії України. Про це повідомляють у прес-штабі операції Об'єднаних сил. Схованку облаштували невідомі у лісосмузі поблизу населеного пункту Ярова. На знахідку натрапили українські контррозвідники. Інформацію про цей схрон вони передали до Нацгвардії. На місці спільна група з кінологів та саперів Слов'янського полку Національної гвардії України виявили 3 гранати і 6 запалів до них. Як зазначають інженери, у схованці боєприпаси пролежали не менше року. Вилучені зі схорону гранати сапери знищили у спеціальному кар'єрі. Також у прес-штабі повідомляють, що минулого місяця під час патрулювання прилеглої до блокпосту території поблизу Попасної кінологічна група виявила схованку з різними боєприпасами. Серед них були гранати та набої. Всього тоді вилучили понад 80 вибухонебезпечних предметів.